Історія життя сучасного чоловіка від народження і до смерті за допомогою футболок із малюнками. Тернопільський режисер, колекціонер, засновник театру книги «Діалог» Борис Салапчук зібрав понад 130 футболок різного розміру і кольору. Мріє відтворити з їх допомогою театралізований сюжет філософського змісту «Лінія життя і формула щастя». І з творчим проєктом поділився нашій знімальній групі. Формулу людського щастя шукають усі. Хочеться бути відомим і багатим, підкорити увесь світ. Через поспіх і блукання у чужих сценаріях життя люди часто помиляються. І звернути увагу на ці нюанси в оригінальний спосіб через малюнки на футболках вирішив тернополянин Борис Салапчук. Всі люди на землі – це Божі зерна, якими він засіває ниву вічного життя. І кожне зерно повинне зійти стеблом, тягнутися до сонця, розвиватися і дати повний колос. Футболки тематично поділив на 7 етапів. Від дитинства з безтурботністю, через молодість з розвагами, зрілість з пошуками справедливості. Дитинство відраювало. Віднявчало, відсвірінчало, віддіснеїлось, відказкувало, побігло, гралося. Дитинство віддитинілось, але не награлося. А ось і головна футболка із долонею, у якій кожен палець як промінь сонця і шлях до гармонії. Власне, утвердження особистості, на думку режисера, відбувається через самопізнання, саморозвиток, саморозкриття, самовдосконалення і самореалізацію. Ісус Христос все своє життя ніс свій хрест і виконав, випив свою чашу своєї місії на землі сповна. Його розіп'яли за любов. А що скаже Господу наш герой? Як він прожив життя? Спокусився на рекламу, на телебачення і пішов не своїм шляхом. Замість того, щоб жити, пробувати жити по формулі щастя, самопізнавати себе, саморозвивати свої таланти, дари, які дав Господь, які дали батьки, так? Самовдосконалювати себе, самопроявлятися, самоутверджуватися в соціумі, щоб звернути на себе увагу, і до тебе прийдуть люди, і потім разом творити добро, щастя, радість, любов, красу.